19 січня у дитячій школі мистецтв відбувся благодійний захід, проведений силами вокально-хорового та образотворчого відділень. Святковий концерт «Різдвяні зустрічі» зібрав у виставковій залі чималу кількість слухачів, які прийшли насолодитися співом юних артистів. До святкової програми увійшли музичні твори не лише рідною українською, а й іноземними мовами. Різні жанри пісень та гра зі світлом значно урізноманітнили концерт. Переважна більшість композицій присвячена Новому року та зимовим церковним святам. Тематичні музичні твори охопили глядацьку залу, передавши піднесений настрій зимових ігор та забав. Крім того, прозвучали на заході композиції, присвячені буденним клопотам життя. Oh,
Протягом усього заходу у фоє дитячої школи мистецтв можна було придбати поробки та смаколики від учнів образотворчого відділення, де розмістилася благодійна виставка-продаж. Всі кошти, зібрані під час неї, буде перераховано 19-річному Сергію Косянчуку на лікування від діозної астроцитоми головного мозку. Хлопець потребує 6 курсів хіміотерапії, що коштують близько 90 тисяч гривень. Ні для кого не секрет, що новорічні свята сповнені див. Саме таке диво і мали бажання подарувати юні славутичани разом зі своїми викладачами-хлопцеві. Захід відбувся на одному диханні. В концерті взяли участь як старші учні вокально-хорового відділення, так і початківці. І тим і іншим вдалося підкорити серця глядацької зали. Зворушливі виступи супроводжували оплески слухачів. Окремої уваги заслуговують композиції у виконанні зразкового хорового колективу «Дзвони сонця». Їх тоненькі, звучні, немов новорічні дзвіночки голоси та харизматичні темпераментні виступи зірвали шквал емоцій присутніх. Година концерту минула на одному диханні. Час проминув швидко та непомітно. Піднесеному настрою слухачі вітали оплесками тих, хто доклав зусиль, аби це свято музики відбулося.